На Надвірнянський ЗОШ номер 1 проходить виставка «Голодомор. Голокост. ГУЛАГ». Хочу до вашого розгляду представити виставку, яка проходить уже з 3 лютого і буде продовжуватись. Це виставка з такою темою «Голодомор. Голокост. ГУЛАГ. Трагедії 20-го століття на українській землі. Злочини тоталітарного режиму проти народу та людини». Цей освітній проєкт став можливим завдяки зусиллям багатьох людей, каже вчителька історії першої школи Лілія Стасів. Наша виставка відбулася завдяки надзвичайно великій кількості людей-організаторів. В першу чергу це фонд Спілберга, інститут юдаїки, українська компанія «Свобода» і багато інших організацій. В цьому сприяли фонд Інституту національної пам'яті, бібліотека, національна бібліотека і багато-багато інших. Для цієї виставки доклалася величезна кількість людей, назвати їх всіх неможливо, і надзвичайно велика кількість організацій. Навчання проходили не тільки вчителі, навчання проходили діти, які проводять виставки, які проводять ці виставки. І, власне, виставка передбачає поширення ідеї антропоцентризму людини, важливості людського життя в побудові майбутнього і цінності людського життя. Кожний стенд виставки – це живе звернення до сучасників, щоб не були байдужими до історичного минулого і відповідальними за своє майбутнє. Трагедії 20-го століття не оминули Україну і стали одною із основних арен. Голодомор, Голокост, ГУЛАГ – все це не оминуло українців. Але це виставка не тільки про масштаби трагедій. Ця виставка про те, як можна їх уникнути. Ця виставка не лише про кількість загиблих українців, а про загибель кожного. Ця виставка про необхідність зберегти пам'ять, про можливості будувати не імперію страху, а можливість будувати краще суспільство, кращу державу, кращу сім'ю і будувати кращого себе. І боротися за те, що кожна людина є важливою. Важливою в боротьбі не проти інших людей, а важливою є в боротьбі проти цілої системи. Проблема України, власне, в цій тематиці полягає в тому, загинули мільйони, їхніх імен немає. Цю тематику особливо піднімають євреї, які намагаються відтворити жертв Голокосту. І, на жаль, якщо в інших державах є поіменні меморіальні таблиці, в Україні тільки кількість жертв – 10 300 чоловік. Обов'язково треба вчити свою історію для того, щоб робити висновки, для того, щоб уникати цих трагедій. У рамках проєкту екскурсію проводять учні, які заздалегідь прийшли навчання. Ми готувалися дуже довго. У жовтні ми поїхали у Франківськ на 4-денний семінар. Він був присвячений якраз цій темі, і протягом цих 4 днів ми дуже ретельно досліджували ці 3 трагедії, які відбувалися на території України. Ми маємо поширювати історію навіть ту, яка є дуже жахливою. Проводили виставку про 3 найстрашніші трагедії, які відбувалися на нашій землі у 20-му столітті. А саме це Голодомор, Голокост і ГУЛАГ. Головною темою цієї виставки стало те, що політики намагаються маніпулювати нашою свідомістю. Політики намагаються використати трагедії, щоб розділяти людей. Трагедії не повинні розділяти уроки трагедій, мають дати розуміння, як спасти себе та світ. Сьогодні у вас є шанс це зробити, не втрачайте його. Школярі запрошують всіх охочих відвідати виставку, яка триватиме до кінця лютого. Наша команда запрошує вас на презентацію виставки. Ви маєте можливість відвідати виставку до кінця лютого. 15 лютого Надвірнянська ЗОШ номер 1 відзначає ювілей з дати заснування 90 років. У зв'язку з цим керівництво закладу запрошує всіх розділити цю радість разом. Шановні надвірнянці, випускники Надвірнянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Школа 15 лютого в суботу на стрітення святкує своє 90-річчя. Запрошуємо випускників усіх років до нас на свято. Будемо раді вас тут зустрічати, поділитися своїми досягненнями, зустрітися з своїми однокласниками, згадати про минуле, поговорити про майбутнє.